приватному секторі Вільнянська на вулиці Запорізькій пенсіонер Микола Драчевський показує зведений сусідами біля дороги новий водогінний колодязь. Каже, дві родини на його будівництво витратили приблизно по 8 тисяч гривень. А де комунікації проходять? От комунікації вже зарили вони. А це старий колодязь на подвір'ї власне пенсіонера. Про будівельні роботи годі й думати, каже його дружина Олександра Климівна. Пенсії в 1950 гривень ледве вистачає на їжу. Мені на ліки навіть не вистачає. Мені треба от сахарного пити. Дві пари таблеток. Одні дають, але я доплачую 30%, а другі я не купляю, бо я не маю за що. 100 рублів в місяць. На їжу, дає, ось не вистачає, на хліб вже до пенсії дожити. З проханням захистити малозабезпечених і заборонити підприємству «Облводоканал» змушувати людей за власний кошт виносити оглядові колодязі з лічильниками питної води за межі їхніх домогосподарств, близько сотні людей зібралися біля Вільнянської міськради зранку 12 липня. Пенсіонери, матері з дітьми, інваліди звернулися до очільниці міста Наталії Мусієнко. У вас зарплата ежемісячна з оплатами 50 тисяч. Это мне с бабушкой 60. Надо целый год получать не пенсии, чтобы получить вашу месячную зарплату. Собирайте депутатский корпус, езжайте с Басанским, решайте вопрос. В нашем місті Вільнянську 83 дитини з інвалідністю, половина з яких живе в частному секторі. І тому також є інваліди, які вже 18+. Дуже багато. Також пенсіонери, які живуть на пенсію 2000, і тому вимоги облводоканалу ставлять людей на коліна. Люди проти виносу лічильників та оглядових ям. Він встановлюється на власності майнової належності. І люди за неї відповідають. За колодязь, за те, щоб там не було води, за те, щоб лічильник не замерз, за повірку, за все відповідає людина. Закон строїтельний не мінявся з 92-го года. Будівельні норми не змінювалися з 94-го року. Там чітко вказано, що оглядовий колодязь разом із лічильником питної води знаходиться на приватній території користувача. Я відповідаю за збереження пломб, збереження лічильника, за те, щоб туди не впали діти або якийсь безхатько не вкрав прилад. А взагалі скільки буде коштувати переніс такого колодязя? От 10 до 16 тисяч. Від 10 до 16 тисяч у різних випадках. Розповіли під час акції протесту вільнянці і про те, що попри дощі у деяких квитанціях за червень рахунки за полив присадибної ділянки сягали 4 тисяч гривень. За їхніми словами, обрахунки за полив вибіркові. Не в усіх жителів приватного сектору. Завищені суми у платіжках Наталія Мусієнко порадила оскаржувати в суді, оскільки, за її словами, можливості міської влади впливати на ситуацію вичерпані. Зверталася і до міського голови Добуряка для того, щоб і до Києва писали в усі інстанції абсолютно. Значить, і НКРЕ, і прокуратура, і до всіх зверталися. Як результат цього всього, попередження про те, що 11 січня припиняється подача води. І в даній ситуації міська рада просто програє суд, тому що водоканал, як відповідаюча сторона, скаже про те, що ми вчасно подаємо воду, подають, все. І міська рада програна є в даній ситуації. А от мешканець, якому нарахували відповідну суму, вирішить цивілізованим чином це питання. От зараз ви вирішили конкретно, хто це зробить. Хто це зробить? Це мешканці зроблять самі, індивідуально. Вільнянськ – найбільший боржник в області за водопостачання, повідомив телефоном журналістам Суспільного директор комунального підприємства «Облводоканал» Сергій Басанський. 2 мільйони 300 куди-то дівається, при тому при всьому, що у нас. 2 мільйони 300 гривень щомісяця кудись зникають у Вільнянську. І це саме у сезон поливу. Прилади обліку питної води необхідно винести за межі домоволодінь з метою контролю працівниками підприємства за споживанням води населення. У порівнянні з іншими містами регіону, у Вільнянську це зробили тільки на 30%. Там існує програма фінансової допомоги малозабезпеченим та багатодітним родинам на виведення оглядових колодязів у точки розподілу послуг. Виділили на це 300 тисяч гривень. Тож міська влада має розподілити ці кошти людям. І не обов'язково створювати технічну документацію та проєкт для виведення колодязів за межі господарств. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.